Зараз ми повертаємося до головної теми нашого випуску, власне, до того, як сьогодні у сумнівний спосіб голосувала Верховна Рада і до чого це може призвести, ми говоримо з Олексієм Гаранем, це професор політології Києво-Могилянської академії. Вітаємо вас. Вітаю. Пане Олексію, поясніть, будь ласка, те, що сьогодні відбулося у Верховній Раді, які наслідки воно може мати, оце сумнівне голосування, оці законопроекти ухвалені сьогодні? Ну, з юридичної точки зору, вони не мають ніякої сили. Вибачте, це просто комедія, коли Єфремов каже, є 203, а Семененко каже, є 32. Ну, це комедія, фарс. Отже, вони, очевидно, не мають ніякої сили. А ці люди, які брали участь в цьому, тобто вони здійснювали відповідно антизаконне діяння. Тобто, якщо це далі буде підписуватися спікером і президентом, ну, я думаю, це можна трактувати як антиконституційні дії. На вашу думку, наскільки реально? Адже от ми сьогодні говорили з Зоряном Шкіряком, який був у 18-й годині гостем нашої студії, активіст Євромайдану. Він говорив про те, що, звісно, що вказівки давав Янукович, і партія регіонів голосувала за ці законопроекти з дозволу президента. Отже, Янукович їх може підписати. Ну, так це, власне, говорить. Розумієте, в країні відсутній закон, в країні відсутня конституція, на жаль. Мені дуже сумно про це говорити, тим більше в різдвяні дні, тим більше про свою країну, яка відрізнялася демократичністю завжди порівняно з іншими країнами пострадянського простору. Навіть за часів Кучми у нас було більше демократії. Зараз це повна відсутність і конституції, і закон. Ну, вибачте, бандити, які б'ють людей, міліціонери, які віддають ніж цітушку. По Харкову бігають, я ж з Харкова приїхав, гепа цітушки. От. Ну, міліція, яка стоїть без розпізнавальних знаків. Тобто, хто це? Це бандити стоять, охороняють Межигір'я? Ну, це повністю суперечить закону і Конституції. Судді приймають абсурдні рішення, от щойно. Ну як можна через 5 років з'ясувати, що когось було побито? Ну, це смішно. Ви маєте на увазі про Окунську і про Власенка, так? Ну, да, про цю, да, так, жінку, якщо м'яко так кажучи, можна сказати. Хочеться вжити якісь інші слова, тому що абсолютно зрозуміло, що це є підстава з боку влади. І суди на повному серйозі приймають якісь рішення. Розібратися, хто побив, да, коли є відео на Майдані, хто бив людей по-звірячому, журналістів, зафіксовано все це на відеоплівках, це не можуть суди, а те, що відбувалося 5 років тому, вони можуть. Абсурд. Скажіть, політичний спосіб якось цьому протистояти, тому що відбувається сьогодні в державі, власне, що відбувалося сьогодні. Протистояти можна, можливо, є, можна навести якісь приклади інших країн, які мали щось схоже. Знаєте, болюче питання. Я думаю, все, що відбувається от в країні, от починаючи десь з подій перед Вільнюсом, от у мене таке враження, що цей сценарій, який написаний не в Україні, він написаний в Росії. Але чомусь Янукович його вперто використовує. Розумієте? Тому що насправді відбувається що? Якби б'ють студентів, провокують вихід людей на вулицю. Януковича пов'язують крові, його пов'язують. Протистояння все поглиблюється. Тобто зараз воно вже дійшло до межі. В країні нема закону. Розумієте? Скоро почнуться санкції з боку Заходу. І куди бігти Януковичу? В Росію. Тобто це сценарій, який написаний в Росії. Я не виключаю того, що те, що відбувається зараз, це знову ж таки, очевидно, що люди вийдуть на вулицю, що люди вийдуть в неділю. І я знову боюся, що може повторитися провокації, які були 1 грудня, які завершаться застосуванням сили з боку влади, що ще більше відштовхне, ізолює Януковича і остаточно змусить його здатися з патрохами Росії. Тобто те, що відбувається в Україні зараз, ну це Білорусь, да, це... тому як цьому протидіяти, чесно, я не знаю поки що як. Я бачу, що навіть тоді, коли вийшло там 500 000 киян, влада на це ніяк... Це може бути якийсь сценарій масової непокори. Якщо це апелювати до досвіду інших країн, знаєте, у нас, і знову ж таки, якщо апелювати до ненасильницьких засобів, то є сценарій Індії, є Ганді, є сценарій Мартіна Лютера Кінга, але у індусів, які були британською колонією, і у афроамериканців в Сполучених Штатах не була перевага.
Тому що в тих країнах, да, був расизм, були колонізатори, але при цьому були суди. При цьому була непідконтрольна преса. І коли влаштовувалося побиття індусів в британській колонії Індії, про це писала демократична британська преса. І це був тиск на уряд. І уряд змушений був на це реагувати. Так само в Сполучених Штатах. Коли відбувалося побиття афроамериканців, писала про це преса, були марші на Вашингтон. І зрештою президент, брат президента Кеннеді, який Роберт Кеннеді, а потім Ліндон Джонсон, президент, вони направляли війська на те, щоб встановити порядок, да, коли били афроамериканців. Розумієте, а у нас хто буде це займати? Якщо судів нема, якщо преса буде вся підконтрольна, я не знаю, як тоді діяти. Пане Олексію, але дивіться, ви говорите про санкції Заходу. Виглядає так, що наша влада не настільки їх боїться. І чи буде застосовувати Захід санкції? Можливо, в такий спосіб? Можливо, це і якимось чином... Я не знаю, знаєте, я думаю, якщо б дійсно Америка задіяла те, що вона може задіяти, тобто всі транзакції, які йдуть через компанії Ахметова, Клюєва, сина Януковича і так далі, вони були б зупинені, я думаю, це б мало вплив. Питання, розумієте, на жаль, знову ж таки, цей процес дуже повільний. І ми не знаємо, як він швидко буде запущений. Чи може бути запущений? Ну, він уже частково діє, тому що ми знаємо, що ряд відомих олігархів, вони не мають дозволу на в'їзд до Сполучених Штатів. Але абсолютно очевидно, що цього мало. Потрібно заморожування рахунків. І не тільки заморожування рахунків, а потрібно, я ж кажу, що потрібні санкції на всі транзакції, так? Які роблять їхні структури і їхні банки. Розумієте, якщо там рахунки компанії Мако є в Швейцарії, так, або Фірташа там, ми знаємо, і їх можна зупинити, транзакції з цих рахунків, я думаю, це б мало вплив. Але при цьому, я думаю, що очевидно, що цього недостатньо. Треба шукати відповідь всередині країни, з боку громадських активістів, якою з боку має бути ця відповідь? Опозиції. У мене немає на даний момент відповіді. Тобто, очевидно, що через Майдан. Очевидно, що мають люди вийти, але питання в тому, що робити далі. От люди вийшли, люди сказали, що да, в країні, от мені студенти роздавали в метро, то я їхав до вас. От конституційний переворот, все написано, все, що приймається і так далі. Я питаю, а хто ви такі, хто ви зробили? Кажуть, ми студенти, ми вже надрукували, розумієте? Але да, в країні конституційний заколот, але... Питання в тому, як цьому протидіяти. В цю хвилину в мене відповіді немає. Я сподіваюся, що до неділі, можливо, коли відбудеться народне віче, буде знайдено. Може, вона буде знайдена раніше. Ви знаєте, що могло б бути? Могло б бути, якщо б десь близько 20-30 регіоналів з партії регіонів, а там є розумні люди, і є люди, які розуміють, що це означає, і є люди, у яких є ще рештки совісті, вони б вийшли з цієї фракції, щоб вони не казали, що а ми нічого не можемо зробити, а ми програли. Щоб вони вийшли з цієї фракції. І тоді б, можливо, можна було б діяти через парламент. Але для цього треба показати сміливість. Вибачте, це називається тест на вшивість. Дякуємо, Олексію Васильовичу. Вибачте за це неполітологічне слово. Ситуація вимагає сказати.